Бреда Піта, на мою думку, була підтяжка обличчя. Навіть з такими широкими кутами щелепи не буває такого результату без операції 59 років, особливо коли обличчя в нахилі. До речі, ось це нагадує шрам від підтяжки, але все ж таки мені здається, що там була ендоскопія. Також Бред активно використовує можливості косметології. Погляньте на зморшки на щоках в 31 рік, а з віком вони ставали тільки менше. Скоріше за все, це бланшування м'яким філером, можливо, шліфовки. Також був один період, коли у Бреда було таке трошки роздуте обличчя, тому що він активно використовував філери, щоб досягти цього ліфтингу, плюс у нього не вистачає об'єму в середній ділянці, до речі, у мене також не вистачає. І якщо з цим нічого не робити, обличчя просто повзе донизу, тому що йому тут немає на чому триматися. Зараз він дійсно дуже класно виглядає, він в потрясній фізичній формі, але давайте порівняємо жінку 59 років, якщо б у неї були такі самі зморшки, такі нависання верхніх повік. Про жінку б казали, що вона стара, які страшні зморшки, які на вищі повіки. А про Бреда Піта кажуть, що він красавчик. Чи помічали ви, що для жінок більш високі запити стосовно зовнішнього виду?